Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які ними керують. Санкція цієї статті передбачає відповідальність мінімальна у вигляді штрафу і максимальна – це обмеження волі на срок до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на аналогічний срок. Поки що ще важко сказати, що саме стало причиною. Відомо лише, що обидва транспортні засоби рухалися у зустрічному напрямку, тобто на зустріч один одному.